Вітаю на телеканалі «Київ. Неділя». Отже, сьогодні підсумковий випуск «Прайм-тайм» на телеканалі «Київ». Ми, власне, розпочинаємо. Всіх закликаю телефонувати, ставити свої запитання. 3,5 години разом з вами буду, тому, будь ласка, 223-09-71 – це телефон прямого ефіру. Я переконана, що вже ви звикли. Щонеділі ми підбиваємо, власне, підсумки всі теми, які були поточені на цьому тижні. Отак от від понеділка і вчорашній день, і сьогоднішні ми обговорюємо. Не пропустіть жодне з наших ефірів. Сьогодні величезна кількість гостей буде в нашій студії. А сьогодні, насправді, тут, здавалось би, іноді запрошуємо гостей, запрошуємо, тому що є інформаційні приводи, тому що є топові теми, а виявляється потім такий нібито збіг з обставин. Така сьогодні і так сталося, верніше, у першому блоці. Сьогодні рівно місяць, тут зверніть увагу, як на своїй посаді працює генеральний прокурор України Юрій Луценко. Я нагадую, що 12 травня більшість голосів депутатів Верховної Ради України проголосували після подання президентом за те, щоб Юрій Луценко став генеральним прокурором. І я зараз не буду згадувати, як і що відбувалося, які були в той день порушення регламенту. Але, власне, в нашій студії сьогодні людина, яка мала безпосереднє відношення до Генеральної прокуратури України, але ще до часів Юрія Віталійовича Луценка. У нас у студії Віталій Касько, заступник Генерального прокурора України 2014-2016 років. А ми зараз послухаємо до цієї інформацію про нашого гостя і будемо з ним спілкуватися. Будьте з нами, не перемикайте, прошу. Віталій Касько – правник, адвокат, колишній заступник генерального прокурора. З відзнакою закінчив Львівський державний університет імені Івана Франка. Свою кар'єру розпочав у 1998 році в органах прокуратури України на посаді слідчого Львівської транспортної прокуратури. У 2015 році очолив міжвідомчу робочу групу з координації повернення в Україну коштів, одержаних злочинним шляхом, колишніми високопосадовцями. У лютому цього ж року пішов з посади заступника генерального прокурора через так звану справу діамантових прокурорів. Вільно володіє англійською мовою. Є автором та співавтором багатьох публікацій з проблематики повернення злочинних активів, взаємної правової допомоги у кримінальних справах, протидії катуванню та іншим формам жорстокого поводження, торгівлі людьми, захисту свідків. Дякую колегам. Отже, ми послухали. І от, ну, це випадково сталося, але разом з цим дуже класно. Насправді, сьогодні дійсно рівно місяць, як на своїй посаді працює генеральний прокурор України Юрій Луценко. Що за цей місяць вдалося зробити? Які були перші заяви, які він, власне, озвучував ще після того, як був призначений? Сьогодні багато чого згадаємо. Про справу діамантових прокурорів не забуваємо. Хоча, власне кажучи, з тої риторики, яку зараз ми чуємо від генеральної прокуратури, та й зокрема з вуста Юрія Віталійовича, чесно, я давно не чула, що обговорилися про і говорили взагалі про діамант. Прокурорів. Ми ж не забуваємо цю тему, піднімемо. Ще раз нагадаю, Віталій Касько, заступник генерального прокурора України 2014-2016 років, сьогодні в нашій студії. 223, будь ласка, дуже хочу, щоб ви активно сьогодні з нами співпрацювали. 223-09-71. Вчора величезний брифінг відбувся під саме головуванням Юрія Луценка, що озвучували, що говорилося, того ж сьогодні згадуємо. Дуже рада бачити. Чесно. Взаємно, добрий вечір. Дякую, що знайшли час, тому що важливо, я хочу завжди, щоб чули, знаєте, з перших уст те, що відбувається. Сьогодні, якщо будете не проти і вашу особисту справу саме в питанні, що навколо вас зараз відбувається, навколо, вибачте, і арешту на квартири, які накладені, знову ж таки, наскільки я не помиляюсь, ми зараз все це згадаємо. Єдине, що от місяць Юрій Луценко на посаді, місяць. Але, чесно кажучи, таке враження, ніби роки минули. Результатів, вибачте, не так багато, ну, відверто. А таке враження, що, ну, якось термін і строк якось... Ну, за місяці важко було чекати якихось грандіозних результатів, чесно кажучи. На мене головне, що очікувалось від нового генерального прокурора, це серйозні кардинальні кадрові зміни в Генеральній прокуратурі. Ну, і безумовно, що таких перемог у кримінальних провадженнях, які на слуху у суспільства, і яких суспільство чекає відповіді на питання. Що стосується кадрових призначень, наскільки я бачу, революції не сталося. Дуже багато тих людей, які до цього працювали в прокуратурі, в тому числі людей, які себе серйозно скомпрометували, на жаль, залишаються на своїх посадах, перепризначені. Тому в цій частині, чесно скажу, я революції не бачу. Також я не чув про те, щоб було оголошено про те, що посади в Генеральній прокуратурі, в регіональних прокуратурах будуть обійматися на підставі конкурсів, та, про що теж говорилося, і багато хто суспільство очікувало, що так відбудеться. Поки що цього не
бачимо. Що стосується резонансних справ, насправді дуже важко чекати результатів за місяць-два у цих кримінальних провадженнях, особливо якщо врахувати, що Юрій Луценко, коли приступивши до посади, повідомив про те, що вивчив кримінальне провадження щодо колишніх високопосадовців і зазначив, що до суду направляти, на жаль, нічого. Зараз ми детально про все це будемо говорити окремо. От розпочнімо якраз з призначень, з тих, хто все-таки подали у відставку, тому що Юрій Луценко говорить, що це через те, що він ще 30 травня звернувся до своїх окремих заступників ще на той момент. Хто в нас пішов, написав заяву, пішов у відставку? Перший заступник генерального прокурора Юрій Севрук, заступники генпрокурора Роман Говда і Олег Залізко. Вони пішли, вони зараз вже не поновлені на жодній, в інших місцях не призначені. Севрук вже призначений проректором Академії прокуратури, тобто він буде навчати прокурорів, тобто він буде вчити, як правильно вести кримінальні провадження. Це прекрасно. Це прекрасно. Я, по-перше, це прекрасно. Да? Я жартую, але ми розуміємо, щоб зараз далеко. Так, в нас не залишається на посаді ще одна людина. У нас залишається Юрій Столярчук, так? Коло якого теж величезна кількість була і дискредитована. Та людина, яка, власне кажучи, керувала розслідуванням справ щодо колишніх високопосадовців, справою щодо вбивств на Майдані, яка за значний період діяльності, на жаль, не домоглася жодних результатів в цій частині. Тим не менш, він далі залишається заступником генерального прокурора і, знову ж таки, відповідальним за розслідування. Віталій, як думаєте, чому? Зараз хтось може закидати, я там теж біографію подивилася Столярчука, там хтось скаже фаховий слідчий там за якихось часів, але це інша історія. Чому зараз людина, яка дійсно Шокіну, які стали, повертаючись, вже не хочеться згадувати, але що йому, закидали, що не було зроблено там раз, два, три. Перше там справи по Майдану, справи проти високопосадовців за часів Януковича, так? Ми розуміємо, що Шокін це добре, окей, там це верхівка, але ж ми розуміємо, що от заступники теж вони не просто були заступником, вони мали робити певну фахову роботу. І зараз людина, яка, скажімо, теж, я вибачаюся, але брала участь у цьому провалі, залишається на посаді. Якщо, можливо, я не права, саме можете... Не лише брала участь, а безпосередньо несе відповідальність за цей провал розслідувань. Більше того, це та людина, яка після того, як нами були виявлені так звані діамантові прокурори, були затримані, саме вона порушила і керувала розслідуванням кримінальних проваджень проти наших слідчих і прокурорів. Тобто саме Юрій Столярчук це робив, і зараз він залишається на посаді заступника генерального прокурора. Чому так відбувається? Ви знаєте, ми можемо лише здогадуватись про це. Я думаю, що основна причина, на жаль, полягає в тому, що прокуратура залишається керованою зовні, тобто вона не є достатньо незалежною, в тому числі і генеральний прокурор від вищого політичного керівництва, для того, щоб приймати самостійні рішення і керуватися якимись фаховими мотивами, а не тими, які нав'язуються ззовні. Дивно. А як ви оцінюєте, буквально коротко, щоб ми зараз далі перейшли, призначення там перший заступник Дмитро Сторожук, так, тепер заступник генпрокурора з реформ. От тут якраз ті експерти, навіть які приходили, всі призначення, відмовлялись коментувати, якщо відверто, але охоче коментували призначення Валентини Тиличенко, говорили, але що якщо ви подивитесь на сайт генпрокуратури, вона не призначена на сьогоднішній день. Я вибачаюсь, так? Подивіться, на сайті генеральної прокуратури наказу про призначення немає. Наказу немає. Тобто це теж те, що зараз, ви ж бачите, що відбуває. Тобто це знову ж таки ще не остаточно, я так розумію. Я розумію, що призначення було анонсовано, видно, є якісь технічні проблеми. Поки що вона, судячи з усього, не призначена. Що стосується інших призначень, то безвідносно до особи першого заступника генерального прокурора, тут перше питання, яке виникає, це спосіб, у який було, скажімо так, змінено закон про прокуратуру. І закріплено правило, за яким дві фракції найбільші парламенту розділяють між собою посаду генерального прокурора і першого заступника генерального прокурора. Насправді, такого в історії України не було. Це важко собі уявити в історії будь-якої європейської країни, коли посади в органі обвинувачення, в професійному органі, якимось чином поділяються між політичними партіями, які складають коаліцію. Я не можу оцінити це позитивно. Я думаю, що це дуже невдалий приклад насправді, який, я сподіваюся, що ніколи більше не продовжиться, і ці зміни в закону про прокуратуру будуть врешті-решт скасовані. Тому що прокуратура є органом професійним, а не політичним, і розподіл посад в ній не має відбуватися за якимись партійними квотами.
Всі решта, я так розумію, залишаються на своїх посадах. І на рівні керівників департаментів дуже багато призначено саме тих, хто працював при Шокіні. Да, я дякую, що ви зауважили. Я на сайті Генеральної прокуратури. Всі, і Сторожук є, і Столярчук залишається, я бачу. Єнін є, да, да. Єнін є, Матіоз є, ну, так. І все. А Теличенко нема. Ну, Холодницький, зрозуміло. Mm. Так, дякую, що зауважили це. Дуже важливо. От дивно. Тому що, ну, я чому про неї запитала, всі ж кажу, хто приходили, я ж кажу, інші призначення не хотіли навіть. Я не те, що не готові. А якраз говорили, що єдине таке позитивне, це треба згадати Валентину Теличенко, чомусь так всі, більшість. Да? Я нагадаю, що це правозахисниця, адвокат Мирослава Гонгадзе, вона була, тому дійсно, ну, у людей, напевно, були певні сподівання. Ну, подивимося, будемо тепер все-таки цей момент, тому Віталію я дякую. Віталію, а що навколо вас відбувається зараз? Єдине, що давайте ми послухаємо, повернемося 30 травня, таку першу прес-конференцію, якщо вчора був величезний брифінг. І тепер я тільки сьогодні, бачите, під час цього ефіру, на початку зрозуміла, чому вчора був такий величезний брифінг. Тому що сьогодні перший такий є річниця, а це такий місячник, вибачте, Юрія Віталійовича Лисенка на посаді генерального прокурора. Послухайте, будь ласка, що ще 30 травня, ми нагадуємо, сказав Юрій Луценко про Віталія Коська і щодо справ навколо нього. Подивіться. Стосовно пана Коська, моя публічна позиція до призначення не змінилася. Я вважаю, що якщо у Генпрокуратури є питання до свого заступника, то вони мають скеровуватися за підслідністю на Національне антикорупційне бюро. Власне, так і було зроблено моїм попередником. Національне антикорупційне бюро перекваліфікувало статтю, віддало в поліцію. Звідти воно знову добрило до Генпрокуратури. Я маю намір в найближчий час справу щодо пана Коська віддати в орган, який є незалежним в своїх діяльності від генерального прокурора і його заступника. Таким органом є Національне антикорупційне бюро. Вивчивши справи, які є, я прийшов до висновку, що їх треба відправити туди, бо якщо я закрию, це не об'єктивно. Якщо я продовжу, теж не об'єктивно. Національне антикорупційне бюро отримує кримінальне провадження щодо по справі Коська і має зробити остаточний висновок. Або справу закрити, або направити в суд. Я їм вказувати ні на що не збираюся. Ну, ось так, да? По колу справа ваша ходить. Справа мандрівниця. Справа мандрівниця. Вже справа мандрівниця. Ви пам'ятаєте, я пам'ятаю, після того, як Юрій Віталійович озвучив це, ви зробили допис у Фейсбуці, написали, що Касько як кістка у горлі для Юрія Віталійовича, і що справа дійсно так от по колу ходить, і ще скільки вона буде ходити. Ми зараз продовжимо. Єдине, саме в цьому, і я вам дам змогу, щоб ви нам розказали, що власне зараз відбувається. Нас єдине, що чекає додзвонювач, так, говоріть ви в ефірі. Говорите, вы в эфире. Алло. Говорите. Скажите, пожалуйста, господин Касько, как вы считаете, вот исходя из того, откуда пришел господин Луценко в Генеральную прокуратуру, сможет ли он сейчас посадить кого-то из однопартийцев, из окружения блока, то есть из окружения Порошенко, там, блока БПП? О какой вот борьбе с коррупцией можно говорить сейчас? Можна відповідати? Да, дякую. Добрий вечір, дякую за запитання. Ну, це насправді те, про що я говорив дуже давно, що прокуратура, якщо вона є політично залежною, якщо вона є залежною ззовні, в даному випадку, безумовно, якщо генеральний прокурор представляє якусь партію чи фракцію в парламенті, то, як мінімум, виникають обґрунтовані сумніви у суспільства в тому, що він буде належним чином виконувати свої обов'язки, буде притягати до відповідальності, скажімо так, своїх колишніх однопартійців. Для того, щоб таких сумнівів не виникало, прокурор має бути аполітичним і політично незалежним. Він має бути професійною особою. Я з вами погоджую, що сумніви такі виникають, і що ризик того, що корупціонери цієї фракції не будуть притягнуті до відповідальності, він залишається. Бачите, люди вже говорять про нинішні, так, там, тих, хто при владі. Ну, абсолютно вірно. Ми ще не маємо результатів. Да, ми ще не маємо результатів по факту щодо справ високопосадовців, які були за часів Януковича. Я перепрошую. Ми зараз до цієї теми перейдемо. Єдине, хочу, щоб ви розказали, що навколо зараз вас відбувається. Я хочу, щоб ви уточнили. Значить, 26 травня, наскільки я розумію,
прокуратура скасувала, навіть раніше, так? Але напередодні скасувала, апеляційний суд скасував незаконний арешт вашого майна. Це не прокуратура, це апеляційний суд скасував як незаконний. Апеляційний суд визнав, що ні правових, ні фактичних підстав для арешту не було. А через скільки днів відбулася якась дивна історія? Через скільки днів, як з'ясувалося, генеральна прокуратура нинішня вже тихенько побрела до Печерського суду і знову без виклику власника. Одержала рішення Печерського суду про новий арешт.